Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо випуск з анонсу найважливіших подій дня. Блокада траси Н-11 триває, пікетувальники очікують представників влади. Миколаївський міський голова презентував 120 нових назв миколаївських вулиць. Але на цьому декомунізація не завершена. Миколаївська філія Київського національного університету культури та мистецтв організувала День відкритих дверей. Жителі Нового Бугу продовжують безстрокову акцію з блокування траси Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Вимога у протестувальників – незмінна – ремонт автомагістралі державного значення. Перший день блокади автодороги мітингувальники пропускали легковики та спеціальну техніку. Зараз траса закрита для них також. Пікетувальники, які погрожували раніше, заблокували рух і для рейсових автобусів, адже влада й досі не відреагувала на вимоги людей. Акція має бути прикращена вже не тоді, коли хтось пообіцяє, а тоді, коли ми побачимо документ, в якому написано, що на трасу цю виділені гроші, вже засійство не поступили. Тоді ми розуміємо, що так будуть гроші, будуть ремонтувати. Желаючих освоїти їх знайдеться на Україні. Жителі Нового Бугу організували польову кухню для тих, хто стоїть на блокпосту. Активісти розходитись не збираються, доки влада не надасть гарантій, що автодорога Н-11 буде капітально відремонтована. 27 мільйонів тонн озвучено, що область перевезла. В прошлому році ставимо задачу для преуспівання нашої області 40 мільйонів тонн зерна там і інших грузів повинні прийняти Миколаївські порти. Яким образом, якщо немає дорог? Каким образом будет перевозиться 40 миллионов тонн, если нет магистрали? О каком транспортном хабе может говорить губернатор, сидя в своем кабинете? Пускай выйдет и посмотрит, как хаб связан с остальными областями. Наразі до пікетувальників виїхав народний депутат України Олександр Жолобецький та начальник управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Едуард Волошинович. Детальніше про розвиток подій ми розповімо у наступних випусках ТНМ. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини. Громадське обговорення стосовно перейменування вулиць завершено. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич разом із відповідальною комісією презентував майбутню карту міста із новими назвами вулиць, проспектів, парків, скверів та навіть районів. До процесу декомунізації на Миколаївщині представники влади долучили громадськість. У мережі інтернет протягом останніх 2 місяців спеціалісти проводили опитування, під час яких обирали можливі назви для вулиць. Олександр Сінкевич презентував 120 офіційно затверджених. Їх перелік опублікували на сайті міськвиконкому. Це ще не остаточний варіант документу, деякі вулиці ще залишились без назв. Стосовно ж фінансової сторони такої ініціативи, міський голова заспокоює. Витрачати на це гроші миколаївцям не доведеться. Коли чоловік, який захоче змінити свої документи, звернеться в органи влади. Зараз нові названия улиц будут внесены в реестры с перенаправлением. То есть фактически, когда будут действовать старые и новые названия, когда получаем мы старое название, а вписываем уже новое. Під час презентації миколаївський міський голова Олександр Сінкевич розповів про можливе створення пам'ятника Махатми Ганді. Нещодавно до міста із робочим візитом приїздила індійська делегація, яка запропонувала створити такий монумент до проведення всеукраїнського фестивалю йоги. Тож, можливо, незабаром ми відпочиватимемо у сквері, який носитиме ім'я національного героя, громадського та політичного діяча Індії. Детальніше про перейменування вулиць ви зможете дізнатися у щотижневому випуску інформаційно-аналітичної програми «Крапки над І». Денис Іванов, Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Про фінансування освітньої галузі 2016 року йшлося на засіданні колегії Департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації. Розповідали і про те, на що було витрачено кошти в минулому році. В минулому році в Миколаївській області закрили у зв'язку з відсутністю учнів 23 школи. Близько 90% дітей відвідують дитячі садочки. Це один з найвищих показників в Україні. Зараз по всій країні гостро стоїть питання щодо оптимізації шкіл-інтернатів. В нашій області створена група по реорганізації інтернатних закладів. І пов'язано це, як я вже сказала, з тим, що саме наше міністерство, воно націлене на те, щоб відстоювати цю систему і не закривати, а оптимізувати так, щоб, тобто, робити їх профільними, переглядати їх спрямування, але все ж таки мережу повністю зберігати.
Один з першочергових пунктів – придбання нових автобусів для навчальних закладів. В першу чергу будуть придбані транспортні засоби для тих районів, звідки автобуси були відправлені до зони АТО. На сьогодні в області функціонують 220 машин. Порушувалось питання і щодо харчування дітей. Усіми видами харчування охоплено 92% учнів, із них гарячим харчуванням 80%. Якщо ми беремо з буфетної продукції, то у нас практично всі діти охоплені харчуванням. На сьогодні 92% шкіл району забезпечені комп'ютерними класами. Був зроблений ремонт у 115 школах. На 2016 рік субвенцію на навчальні заклади Миколаївської області передбачено майже 95 мільйонів гривень. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Процес децентралізації влади триває. Громади, що вже мають такий досвід, діляться ним на семінарах. Подібний захід відбувся і в Миколаєві. 159 громад в Україні об'єднались під час впровадження закону про децентралізацію. Миколаївщина поки що не в лідерах. Лише одна громада села Куцуруб Очаківського району стала першопрохідцем у цьому напрямку. Аби спонукати громади швидше об'єднуватись, обласна рада спільно з Міжнародним республіканським інститутом провели семінар «Перспективи впровадження децентралізації», де за модель вирішили взяти Баштанський район. Актуальна сьогодні децентралізація. І коли, ми кажемо про те, що у нас не проводиться реформування, і ми чекаємо реформи зверху, реформ зверху від центральної влади, то завжди задається питання, а чого ми не проводимо реформи тут, у нас, на рівні громад? Поки що 21 громада почала процес об'єднання, 121 на стадії підготовки до громадських слухань. Однак процес потрібно пришвидшити, а практичного досвіду не вистачає. Починаючи з травня минулого року, Офіс реформ нарощував в цьому напрямку методичну інформаційно-просвітницьку роботу, відверто кажучи, і сам навчався. У нас немає в країні інституцій, які б готували готових реформаторів. Навчаємося іноді, як і всі, знаєте, на колесах. Навчати реформам миколаївців приїхав депутат Верховної Ради Юрій Ганущак, автор монографії, де розповідається про всі підводні течії децентралізації. Однак ця реформа потрібна державі. На відміну від інших реформ галузевих, ну, наприклад, по охороні здоров'я, дуже важка реформа, але її неможливо зробити без цієї реформи. По освіті теж неможливо зробити без реформи територіальної організації влади. Те саме по соціальному захисту. Крім того, децентралізація суттєво змінить стосунки між містом та селом. Великим мегаполісам потрібна робоча сила, а сільській місцевості – комфорт. Децентралізація, як наполягають її автори, принесе додаткові кошти саме сільським громадам. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад півсотні військовослужбовців та члени їх родин до літа опановуватимуть нові для себе спеціальності. В рамках міжнародного проєкту «Україна-Норвегія» почалось їх навчання на базі Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Дмитро Мірошниченко – учасник бойових дій на сході країни, капітан медичної служби. До військової частини А-2062 потрапив, коли її особовий склад вже вийшов з території Криму. Щойно з'явилась можливість отримати додаткову спеціальність, Дмитро нею скористався. Тепер опановуватиме веб-дизайн. Каже, що в армії до віку не служитиме, а отримані знання зайвими в цивільному житті не будуть. IT-сфера сейчас в современной жизни, она очень нужна во всех галузях, и в военных, и в гражданских, поэтому разбираться лишний раз и понимать, и уметь что-то делать в сфере IT-технологий, это, я считаю, должно быть приоритетным почти для каждого, кто хочет развиваться вообще. Таких, як Дмитро Мірошниченко, до Чорноморського державного університету імені Петра Могили цього разу прийшло близько 60 чоловік. Навчатимуться за двома спеціальностями – веб-дизайн та фітнес-тренер, інструктор з фізичного виховання. Студентам, які за певних причин не будуть відраховані, обіцяють обов'язкове працевлаштування. До речі, серед викладачів – миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. IT-технології – його профіль. Та й в цій галузі, яка постійно розвивається, потрібні фахівці. Город действительно нуждается в хороших, интересных проектах по визуализации тех или иных проблем городского хозяйства, по более качественной визуализации сайтов города, управлений, коммунальных предприятий и
Наверное, что еще важно в целом, по, ведь они пойдут в экономику города работать. Навчання колишніх і нинішніх військових стало можливим завдяки україно-норвезькому проєкту, який функціонує вже понад 10 років. Його мета – соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх родин. Більшої актуальності така робота набула в останні два роки, коли до нашої області приїхали сотні колишніх кримчан. Цей проєкт – найбільший міжнародний проєкт в Україні, який успішно реалізується, в якому враховуються гендерні питання. За умовами проєкту можуть навчатись військовослужбовці з терміном вислуги не менше 10 років, а також учасники АТО, а також 30% можуть бути члени сімей. І за гендерними ознаками обов'язково 30% жінки. Навчання триватимуть протягом 3 місяців, загалом близько 500 годин. Дипломи студенти отримують 2 червня. Марія Савицька, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Найближчими днями сільгосптоваровиробники південних районів Миколаївщини розпочинаються в буярих культур. На полях господарства «Золотий колос» поблизу обласного центру тривають роботи із підготовки. Профіль господарства – насінництво. Крім традиційних – пшениці та ячменю, котрі теж представлені різними сортами, вирощують багато технічних культур, в тому числі доволі екзотичних і дуже прибуткових. Це альтернативний масличний, як зараз вже широко поширені, такі так, горчиця, льонці, да, коріандр вже багато, так і розторопша, кунжут, рижій. Тобто є багато нових масличних культур, економіка, в яких рентабельність около 100%. Враховуючи те, що Миколаївщина знаходиться в зоні ризикованого землеробства, спрогнозувати результат завжди складно. Але щорічний досвід доводить ефективність організації праці в господарстві, як результату продуманої сівозміни. Ну, якщо середня, то десь зернові озимі пшениці, десь в районі 50-55 центнерів. Є на таких ділянках, де зроблено все, що можна зробити, тобто чорний пар, видержаний, чистий, отримали і по 80 центнерів. Составляє сівооборот, треба дещо грамотно продумати. Він буває ранній спілий, середній, пізній спілий. І коли йде в уборку гарячка, ага, сипеться, куди ми комбайн, не вистачає комбайнів, воно сипеться. У мене такої проблеми немає, тому що в мене все дозріває по черзі, і я йду по уборці плавно. Докладніше про діяльність господарства та загалом про турботи аграріїв поговоримо в підсумковій щотижневій програмі «Крапки над І» в неділю 28 лютого о 19:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Нові крила для арабської держави від України. Державне підприємство «Антонов» уклало контракт на виробництво багатоцільових літаків Ан-132 з компанією Саудівської Аравії. Підписання договору відбулося під час міжнародної авіаційної виставки «ЕФІД-2016» в Ер-Ріяді у Саудівській Аравії. Згідно з контрактом, найближчим часом розпочнеться виробництво Ан-132, а також постачання, організації експлуатації та післяпродажна підтримка літаків Ан-132, Ан-178 та Ан-148. Сталевий птах Ан-132 призначений для перевезення широкого асортименту вантажів масою до 9,2 тонн на ближньому і середньомагістральних маршрутах. Літак може виконувати повітряне десантування парашутистів та вантажів на парашутних платформах, транспортувати хворих і поранених у надзвичайних ситуаціях. Ан-132 матиме двомісну скляну кабіну пілотів, а також бортові системи і обладнання, що відповідають сучасним стандартам. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв запросила випускників шкіл на День відкритих дверей. В стінах учбового закладу надзвичайно гамірно. Близько 500 абітурієнтів з усієї Миколаївської області приїхали ознайомитись з творчими професіями. Наверно, сьогодні для нас це завжди саме ярке событие в жизни университета Николаевского филиала Киевского национального университета культуры и искусств – это когда мы ждем гостей.
Мы ждем гостей с области. Сегодня это учащиеся выпускники школ, которых мы знакомим с нашим университетом, мы знакомим их с нашими специальностями, мы предлагаем им свои услуги как университет, как педагоги, как возможность найти себя в этой жизни. Студенти університету провели для гостей екскурсію, розробили квести та підготували концерт для майбутніх студентів вишу. Мені подобається творчество і цей драйв, який ти, коли граєш на сцені, ти отримуєш від зрителя і зрителю, тобто віддаєш, мене притягує. Завдяки таким заходам абітурієнтам легше визначитись з майбутньою професією, зі справою, з якою пов'яжуть своє подальше життя. Ми приїхали на День відкритих дверей. Мне очень все понравилось, нам провели экскурсию по университету, но поступать сюда как бы не хочу. Моя профессия связана более с технической специальностью, и то есть тут нет специальности, которая мне нужна. Нашу школу сюда привезли на профориентацию, и мне, в принципе, нравится экскурсия, как факультеты. Наталія Рогозіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Краса врятує світ. На підтвердження цих слів студенти Чорноморського державного університету імені Петра Могили влаштували шоу краси. Як змагались 6 конкурсанток за звання королеви вишу, бачив Павло Москальов. Конкурс краси «Міс Могилянка» для Чорноморського державного університету імені Петра Могили вже традиційний. Цього разу учасницями шоу-проєкту стали 6 чарівних студенток. Факультети в нас є філологічні, українська філологія, соціологія, політичних наук, тобто комп'ютерних. Тобто дівчатки абсолютно всі різні і різні характери. Тобто я думаю, що шоу буде цікаве. Компетентне журі оцінювало інтелектуальний рівень красунь, їх творчі здібності, дефіле у вечірніх сукнях. До його складу увійшли люди, за підтримки яких шоу краси стало можливим. Вони ж підготували для переможниці змагання та всіх учасниць призові сертифікати та подарунки. Подарки у нас сьогодні 5 представителей. Лідер тур компанії «Комплімент», який робив безплатний макіяж дівчатам і всім нашим студенткам. Ми їм дуже благодарні. Також учредитель журналу «Совет да любов», «Діва-салон вечірніх нарядів», який нам також предоставила безплатний наряд на сьогоднішній вечір, і який в кінці вечора також предоставляє нашим дівчатам сертифікати, абсолютно різні. Серед співорганізаторів та меценатів конкурсу – журнал «Совет да любов». До свого 15-річчя колектив підготував потенційним користувачам низку креативних змін. Зараз ми, немножко розширились. У нас випустили ми журнал, посвящений безпечному материнству. Весь тираж ми віддаємо місту безплатно для наших горожан. Ми дуже багато інформації печатаємо безплатно докторів, врачів, юристів. Все для нашого міста. Валерія Бурлаченко – студентка філологічного факультету. Робота в якості моделі для неї не нова. До того ж, колосальне задоволення дівчина отримує від участі у фотосесіях. В це шоу я пішла, щоб дати самій собі якийсь толчок вперед, отримати багато-много емоцій. І, звісно, головна ціль – побідити. Всі без винятку красуні продемонстрували палке бажання стати щасливою володаркою титулу «Міс Могилянка 2016». Згідно із рішенням журі, переможцю конкурсу визнали Анастасію Яцюк. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного завершення дня.